Вітаю вас! Ви дивитесь новини на телеканалі UA Чернігів, у студії Дар'я Янушкевич. Розслідування смерті 14-річного Дениса Чаленка з Прилуг на особистому контролі голови Нацполіції України Ігоря Клименка. Про це повідомила сьогодні вранці речниця Нацполіції Мар'яна Рева. Тіло загиблого направили до Чернігівського обласного бюро судово-медичної експертизи для проведення комісійного огляду. Розслідування даної події знаходиться на особистому контролі голови Національної поліції України та буде проводитися максимально відкрито. До роботи слідчо-оперативної групи залучені представники потерпілої сторони та засобів масової інформації. Виконувач обов'язків начальника обласного бюро судово-медичної експертизи Євгеній Смоляр телефоном сказав, інформації про те, що тіло хлопчика мають направити до Чернігова на комісійне обстеження, немає. Вчора у Прилуках під відділом поліції з 18 вечора тривав мітинг. Там зібралися більше 200 людей, палили шини. Ганьба! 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 Мітингувальники вимагали справедливого, на їхню думку, розслідування обставин загибелі Дениса Чаленка. Із натовпу люди викрикували, що до вбивства можуть бути причетними четверо 16-річних хлопців. Мовляв, за тиждень до загибелі Дениса вони надсилали на його телефон повідомлення з погрозами. Він мені був сообщив, що як заступився, як так поняв, як за дівчинку, йому вражав якийсь парень, чи з гідро, чи не знаю, чи в ліцеї, де він учиться, що типа як я тебе, короче, приб'ю. До протестувальників вийшов виконувач обов'язків начальника Прилуцького відділу поліції Олександр Яцик. З його слів, поліція спілкувалася з хлопцем, з телефону якого надходили погрози. Він сказав, що цього не робив. Поліція його відпустила. Також Олександр Яцик пообіцяв розслідувати цю справу за тиждень. Якщо результатів не буде, піде у відставку. Нагадаємо, тіло 14-річного Дениса Чаленка знайшли 29 жовтня увечері на залізничній колії. Рідні не погоджуються з версією загибелі, яку називає поліція, що хлопця збив потяг. Так вчора позицію родини пояснював їхній адвокат. Родичі на сьогоднішній день налаштовані, що все ж таки потрібно проводити повторну експертизу для з'ясування причин смерті цього хлопця. Ті сліди крові, які маються на полотні, да, залізничному, можна стверджувати про те, що фактично цю людину, цього молодого хлопця, якісь невідомі, невстановлені особи переносили і поклали на залізничне це полотно. Ну, там сліди теж крові, і ви там можете побачити, що там бризги крові безпосередньо. І там є сліди окровавленого взуття, теж говорить про те, що його переносили якісь люди. Поліція розслідує порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, яке спричинило загибель людини. Покарання за цією статтею – позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. На гепатит А захворіли 21 учень школи номер 7 і двоє дорослих. Про це сьогодні, 1 листопада, під час засідання комісії з питань надзвичайних ситуацій міськради, сказав заступник міського голови Чернігова Андрій Черненко. За його словами, навчання у 7-й школі розпочнуть з понеділка. На сьогоднішній день ще ж залишилося около 200 дітей необстежених. Після цього, як обстежаться діти, через 2 неділі повторне буде обстеження, і прийняли рішення щодо розпочати заняття з понеділка, тобто з 4 числа. Всі заходи, які необхідні зробити, дезінфекція зроблена дворазово. Безпосередньо вчителі попереджені, щоб діти обробляли руки миючими засобами, дезінфекторами. Уже пішли класи більш дорослі діти. Спочатку були заболіли діти перших класів, потім четвертих класів, п'ятих класів. І зараз виявлені 2 дитини 8-х класів. Більше розкажемо вам у наступному випуску новин. Слідкуйте за ефіром.
Тротуари на вулиці Любомира Боднарука у Чернігові дороблять у листопаді. Про це UI Чернігів сказав директор шляхобудівельного управління номер 14 Олександр Харчук. Капітальний ремонт цієї вулиці розпочали у травні. Планували його завершити орієнтовно у липні. За словами місцевого жителя Богдана Нестеренка, дорогу зробили, тротуари – частково. Чоловік каже, роботи там не ведуться близько місяця. Детальніше у сюжеті Олександрі Денисенко. Ось так зараз виглядає вулиця Любомира Боднарука у Чернігові. Тут, за словами місцевого жителя Богдана Нестеренка, з весни триває ремонт. Каже, дорогу зробили, тротуари повністю не облаштували. Через це, каже, не може поставити машину до гаражу, тому залишив її у селі. Заїзд в гараж, машину загнати не можна. Заїзд во двор, у нас общий двор. Є машини, люди не можуть. І тут поставити, і заїхати. Тобто під'їзд до дому, плюс зробили пішохідний перехід, якого ніколи не було тут. Т-образний перекресток. Остановитися не можна, поворот, пішохідний перехід, тобто домой попасть, оставити автомобіль ми не можемо. Чоловік каже, коли робітники зайнялися тротуаром, вони зняли за великий шар асфальту. Уклон був великий, його хочуть вирівняти. Видно, фундамент во всіх домах розрит. Тобто, відповідно, зараз морози, фундамент трескається, дома садяться. Дома старі всі. За словами Богдана Нестеренка, тротуари залишаються у такому вигляді близько місяця. Ось ця частина теж довго не ділася. Буквально на минулій неділі вони проложили метрів 100. І на цьому закінчилось. Там чуть далі можна подивитися, є. Осталось, і знову кусок не доділено. Там розрита, взагалі щебня навіть немає. Просто вирити бордюри, земля, люди пригають во двор. Через ями. Бригадири мені кажуть, ми вирішуємо, з заказчиками плануємо. Ви поймите, у нас багато об'єктів, ми не можемо все одразу встигнути. А це не об'єкт, це не люди. У мене батько больний, інвалід. Йому треба заходити, він влазить по цьому щебню. Скільки можна терпіти? Крім того, каже Богдан Нестеренко, коли почалися роботи, його будинком пішла тріщина. Тріщини практично не було. Вот, она была там минимальна, миллиметр. Как только начали свозить бетон, трамбовка была, машины ездили, КАМАЗы, все тут. Она пошла больше и больше, вот за месяц пошла, на 2 сантиметра вылезла. Они говорят, ставьте маячки. Я говорю, я не профессионал, вы ставьте. Оно было нормально. Пока не начали вот это вот разрывать, фундамент был спилен перфораторами, все. Біля будинку іншої жительки вулиці Світлани Домніч тротуари зробили. Та тепер, каже жінка, їм складно заїхати до власного двору. Ми звернулися до тим хлопцям, які укладували бордюр. Ми якраз під'їхали і попросили, що у нас машина, і ми кожен день, нам треба заїхати і треба виїхати. І щоб бордюр опустили, ну, щоб удобно було. Ну, а коли вже прийшли з роботи, то 10 см бордюра торчить. Дуже неудобно. Це виходить, кожен раз при заїзді треба щось виносити, щось прикладати. Ну і просили от там от підняти, де забор. Вийшло у нас забор, висить просто в повітрі. Нагадаємо, капітальний ремонт вулиці Любомира Боднарука почали у травні. Дорогу там розширили та зробили двосторонньою. Роботи планували завершити орієнтовно у липні. За словами начальника управління житлово-комунального господарства міської ради Ярослава Куца, у ці терміни доробити не встигли. Мешканці вирішили прокласти собі каналізацію. Це програма 20 на 80. Ну, вона вже там майже все зроблена, залишилось тільки встановити насосне обладнання. За словами Олександра Харчука, директора шляхобудівельного управління номер 14, яке виграло тендер на проведення робіт, тротуари на вулиці Любомира Боднарука дороблять у листопаді. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. В обласному молодіжному центрі представили виставку картин, які написали учасники проєкту «Мікс4ю». Авторів 20, із них 8 – люди з інвалідністю. Про це сказала кураторка проєкту Ірина Сімонова. Детальніше дивіться у сюжеті. В обласному молодіжному центрі облаштовують виставку робіт учасників проєкту «Мікс4ю». 20 учасників упродовж 10 занять малювали портрети своїх близьких та фантастичних звірів, каже кураторка проєкту Ірина Сімонова. Теми задано, в принципі, не було. Всі працювали як за бажанням, ну, за покликом, за своїм внутрішнім. Але ж, звичайно, базові установки були зазначені арт-терапевтом, який вів цей блок. Портрети, намалюй свого таємного звіра, ознайомство з, взагалі з холодними та теплими кольорами. Представлено більше 40 робіт. Один із авторів – Михайло Недригайлов. Він показує портрет своєї мами. Каже, тепер навчився правильно писати картини. Вчили я, як малювати різні ось такі, ось, наприклад, про тінь розказували, як правильно
малювати. Євген Кавайкін показати свої роботи вирішив подрузі Наталії Денисенко. Мені цей проєкт дав позитивне настроєння, спокійствие, скажімо так, в душі, гармонію, ну і радість. Мені це все понравилось. Знайшов друзів нових. Прийшла підтримати свою доньку Даніелу Оксана Славінська. Знаєте, таке йшло становлення. І ну, я бачила, як вона розкривалася. Їй це подобалося, це її. І ну, вона більше стала малювати, я просто побачила це. Мені прийшла ідея намалювати комікси, і це одні з персонажів мого коміксу, тому я вирішила зібрати те саме. Познайомитися із роботами прийшов Віталій Бурмака. Кожну, каже, роздивлявся прискіпливо. Милі дитячі малюнки. Я так розумію, що більшість це було в стилі українського примітивізму, тобто наслідують Марію Примаченко. Я так про це підійшов, я зрозумів, що це воно є. Значить, вийшло. Діна Вонг, Дмитро Руденко, новини на Суспільному. Поки це всі новини на цю годину. Більше розкажемо вам у наступному випуску о 17:00. Залишайтеся разом з нами і гарного вам дня!